Arbitration Days 2016. Вже вшосте традиційна для фахівців з міжнародного арбітражу подія зібрала майже півтори сотні представників цієї галузі. Серед них гості з Великобританії, США, Австрії, Швейцарії, Франції, Польщі та Білорусі. Таке широке представництво надає чудову можливість побачити світові тенденції та сформувати бачення розвитку міжнародного арбітражу. Цього року, зізнаються організатори, будуть говорити про речі досить незручні в арбітражному співтоваристві. Адже теми потрібно підбирати не лише цікаві, а й дещо провокативні. Починаємо говорити про те, що арбітраж став занадто зарегульований, що, на думку деяких членів співтовариства, суперечить самому духу і цілі арбітражу, його природі. Ми говоримо про те, що арбітри, скажімо так, можуть бути різними у своєму стилі, у своїх підходах, у своїх поглядах на право, у своїх поглядах на бізнес. Це також потрібно брати до уваги. І взагалі арбітраж стає вже настільки, скажімо так, розвиненим і стає настільки на одну сходинку із судовою системою, що вже і держави починають звертати на нього увагу, починають його регулювати, починають його обмежувати. Як говорять організатори, кожна тема обговорення на Київ Arbitration Days вже протягом 6 років – це завжди нові і свіжі думки, плюс трохи мистецтва. Адже завдяки вдалій дискусії застарілі і болючі проблеми набувають нових акцентів і, як наслідок, стають предметом нових рішень. Цього року, обіцяють організатори, сесії будуть одним із найцікавіших. Однако в этом году я считаю, что одна из наиболее интересных сессий, которую нам удалось придумать, это является ли клиент врагом адвоката в процессе. То есть как он может навредить собственному делу, как он может помочь выиграть адвокату его собственный процесс. Я думаю, что это изюминка сегодняшней программы. Конечно, однозначно нужно отметить, что еще одной изюминкой нашей программы является выступление главного докладчика. Это господин Кай Хобер, который является главой Совета директоров арбитражного суда при Стокгольмской торгово-промышленной палате, который будет рассказывать о том, какие новые тенденции в нашей арбитражной профессии на сегодняшний день существуют. Утім, динаміку задають не лише дискусії навколо вже звичних і актуальних тем, як, приміром, soft law. Учасники кажуть, рецепт успіху – це теми, які можуть дійсно оживити всупереч очікуванням. Здавалось би, така тема soft law, яка вже така заїджена і не дуже актуальна, така як, наприклад, show me the money, гроші, та, стягнення, але викликала таку дискусію. Тобто, якщо цікавий спікер, цікава панель, і от, є дискусія, є дебати якісь, то будь-яку тему арбітражну живу можна розкрутити. Навіть не тільки про enforcement, interior measures, які вже такі стандартні. Тобто, що цікаво, що організатори стараються вибрати якісь такі теми, якраз от, цікаві і соусом їх цікавим залити. І це дає успіх заходу, мені здається. Як вже було зазначено, проблеми обговорюються не лише з різних точок зору юристів різних правових систем, а й з точки зору власне поколінь. Адже Arbitration Days цікавляться як ті, хто стояв у витоках арбітражу, так і те покоління, яке нині представляє Україну в міжнародних позовах. У мене була нагода взяти участь у більшості виступів, і для мене це було надзвичайно цікаво, адже ця подія дуже знакова для східної частини Європи, і тут цікаве поєднання не лише спікерів, баланс думок. На мою думку, такий захід надзвичайно інформативний. Тут можна почути всі актуальні і важливі питання для арбітражної спільноти, а також почути думку молодого і старшого покоління, завдяки чому народжуються цікаві думки про тему soft law. Нині Київ Arbitration Days, без сумніву, є потужним майданчиком для спілкування юристів з різних країн світу, зокрема для обміну досвідом та налагодження контактів. В майбутньому організатори сподіваються, що Київ Arbitration Days й надалі слугуватиме платформою для втілення і реалізації нових ідей.